Що мені зробити, щоб ти повірила? Ти взагалі не чуєш мене. Скажи мені, як? Як жити з відчимом, який чіпляється до мене? І з матір'ю, яка взагалі не хоче про це слухати. Про що ти кажеш? Так, він п'є, ми сваримось. Іноді навіть б'є мене. Але він не такий. Він не може до тебе лізти. Я ніколи більше не хочу про це чути. Мама, годі! Ти постійно його виправдовуєш. Подивись правді в очі. Він не любить тебе так, як любиш його ти. Замовкни! Ця тема закрита! Це не твої проблеми. Я більше не буду слухати вигадки з приводу того, що він лізе до тебе. Я знаю, для чого ти це робиш. Але я його не покину.